Ви слухаєте Радіо Лада, другій передачі святитель Тихон Белавин, будущий патріарх Всеросійський, як продовжатель славних традицій місіонерських трудов преподобного Алексія Товта, перевівшого в Америці у святое православ'я вище 250 тисяч русинов. Паралельно із державотворчими процесами йшли процеси духовного возрождения православия. Существує хибна точка зрения, що русини, попавши в ловушку унії, оказалися не в заблужденні, а гиби добровольно і щасливо перебували там і радувалися, но історія то не підтверджує. Всі годи перебування части русинів в унії не були для них світлим періодом, хоча благодаря окремим уніатським священникам і єпископам із русинов сохраняли вони своє церковно-слав'янське богослуження, сопротивлялися латинізації, відкривали русинські школи, писали научні труди, но унія і тоді до днеска оставалася для держави інструментом латинізації і національної асиміляції. Унія успішно асимілювала русинов по всім странам, де пустила при помочі власти коріння. Так унія до днеска успішно і безнаказано словакізує русинов у Словакії, чехізує в Чехії, мадяризує в Мадярщині, румунізує в Румунії, полонізує в Польщі, українізує в Україні і так далі. Це катастрофа для русинов попасти в унію. Ніхто не знає, як би склала ситуація далі, якщо б велика частина русинов карпатських не пішла до Америки і там, схоснувавшися свободу, змогли би сотнями тисяч приймати православ'я, без всякого тиска тої там власти, от чого смертельно страдали русини у себе дома. І так, многі русини, прийшовши в Америку, прийняли православ'я скоро по прибиттю в кінці 19 віка, і ті процеси йшли аж до 1915-го, де у Америці цілими своїми церковними приходами уніяти переходили в православ'я і фіксувалися у тамошню єпархії Руської православної церкви. Но ведь і в началі 20 віка, і вдома у Старому Краєві, в одільних селах люди цілими селами переходили в православ'я. Но дома державна власть австро-мадярська почала гонення на православних русинов, причому страшне гонення, котроє дома закончилося у 1914 році концлагерями смерти у Австрії Талергоф і Терезин, куди до 100 тисяч лемков русинов і русинов карпатських вивозили австріяки, щоб вбити в них желання православ'я і чувствувати себе руськими, і, що ще май неприятно для австрійців, оставатися природніми русофілами. В Америці, благодаря трудам священника Алексія Товта, множество приходів перейшло в православ'я. Це була перша і найбільша численна волна возвращення русинов в православну вірі святих отців у Америці. Це була волна возвращення у православ'ї, котра докотилася якби бумерангом і до Старого Світа. Бо русини, котрі по возвращенню домів на Угорську Карпатську Русь, нинішнє Закарпаття, явилися основанням і великою движущою силою к восстановленню ізначальної віри русинів візантійського православ'я Кирило-Мефодіївського. Радіо Лада. Радіо Лада. Пак русини були колись насильно загнані в унію властями Австро-Мадярщини, і це всі знали і знають. Ведь православ'я у всьому регіоні 1150 років ісконна релігія правців наших. Но вот совершилося ще велике діло при святителю Тихоні Белавині в Америці. В состав православної єпархії перейшли ще 32 общини русинів-уніатів, котрі пожелали перейти з уніатства православ'я, що явилося чудесним продовженням движення Русина Товта, переведшого православ'я коло 250 тисяч русинів. Це все происходило без давлення властей Америки. Все це не могло мати місто в Старому Світі дома.
чем уникально и воспользовались русини-уніяти в Америці, оказавшись вне домашнього фактично тоталітарного католицького давлення, і там в Америці стали православними. Уникальные процессы возвращения в православие на Карпатской Руси было в большей мере результатом осознания нашими людьми-русинами возможности свободного принятия віри предків там в Америці і того добиватися дома. Бо дома теж можна було і при Австро-Венгрії бути православним, но тот закон чиновники грубо закопали. Возврат русини у православ'я в Америці і дома дав огромний толчок національному возрожденню цілого русинського народа. Коли почався процес становлення самосознання угнітених народів Європи, чехів, словаків, сербів, русинів і других, то іменно православ'я пробудило у русинів желання самоосознати себе як народом європейським, древнім, котрий має право на самоопределення, що й підтвердив для них цілий світ. Радіо Лада. Радіо Лада. Распад Австро-Мадярской Российской империи привел к масштабным территориальным изменениям, в частности созданию Австрии, Чехословакии, вне Республики Подкарпатская Русь, а также к восстановлению независимости Польши. Но еще раньше на территории історичних землів лемко-русинів лемки-русини проголосили в Флоренції в 1918 році Русинську республіку. От чому провозглашення Лемко-Русинської Руської республіки в Флоренції стало неприятним событием для поляків, які ледве восстановили свою державу Польщу як бувшу часть Російської імперії, і вже через 2 роки, у 20-му році, грубо задушили армією і анексією молоду демократію Русинської республіки в Карпатах, не оставивши їм даже культурної автономії до Дніська, практично дважды совершивши акт агресії і депортації. Особливо була страшна депортація в час акції «Вісла». Радіо Лада. Радіо Лада.